глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. На Тернопільщині знову зможуть проводити променеву терапію онкохворим. Кобальтовий опромінювач, якого вийшов термін експлуатації, мають зарядити до кінця вересня. Під час першої прес-конференції новопризначений прокурор області спростував інформацію про те, що вживав алкоголь на роботі. Волонтери з Тернопільщини та Львова ремонтують будинок важкопораненого морського піхотинця з Херсонщини. На Тернопільщині знову зможуть проводити променеву терапію онкохворим. Про це розповів директор обласного онкодиспансеру Леонід Шкробот. Кобальтовий опромінювач, в якого вийшов термін експлуатації, мають зарядити до кінця вересня. Сьогодні голова облдержадміністрації Володимир Труш передав Леоніду Шкроботу гарантійний лист, що державне підприємство «Ізотоп» перезарядить опромінювач. Кошти за послугу, а це 9,5 мільйонів гривень, мають повернути до 1 грудня 2020 року, каже Володимир Труш. На початку жовтня вже повинна бути пройти перезарядка. Чому такий термін? Тому що в нас є процедура держзакупівель, повинен пройти тендер по спрощеній процедурі закупівля в одного гравця на ринку. Тому 2 тижні на це, відповідно на перезарядку, на оформлення документів, підписання договорів. Це перший випадок в історії, коли «Ізотоп» буде перезаряджати без грошей, без оплати. Оплату ми гарантуємо їм до 1 грудня. Ці кошти будуть взяти, знову ж таки, з економії з державних програм, які зараз є. Ми мали цього року 8,5 мільйонів на оздоровлення дітей. Ми не провели його в зв'язку з тим, що ковід. 8,5 мільйонів і плюс мільйон вільних залишків. За словами директора обласного онкодиспансеру Леоніда Шкробота, термін експлуатації приладу вийшов 2 роки тому. Його продовжили до цього часу, але апарат без перезарядки працює слабше. Ми не могли забезпечити всіх пацієнтів необхідним опромінюванням. Хочу, правда, зазначити, що всі пацієнти, в яких показана лише променева терапія, вони її абсолютно отримали, тобто не порушуючи стандарти надання допомоги онкологічним пацієнтам. Також, якщо пацієнтам була показана променева терапія поруч з хіміотерапією, хірургічним лікуванням, обирались ті щадящі методи, які би не шкодили здоров'ю пацієнтів, які би давали найбільший, найкращий терапевтичний ефект. За словами Леоніда Шкробота, про те, що опромінювач потрібно перезарядити, обласну раду та облдержадміністрацію повідомили в 2018 році. Обласна рада на перезарядку опромінювача в липні цього року виділила 4 мільйони гривень, повідомив голова облради Віктор Овчарук. За його словами, повної суми 9,5 мільйонів в бюджеті області немає, тому домовилися з фірмою, яка буде перезаряджати апарат, про оплату частинами. Але отримати ці кошти онкодиспансер не може, оскільки зміни до обласного бюджету облдержадміністрація оскаржує у суді. Обласна адміністрація має дати вказівку чи розпорядження надати департаменту фінансів для того, щоб виконали бюджет, який прийнятий Тернопільською обласною радою, депутатським корпусом. Тому що по-інакшому ці кошти не можуть бути перераховані на рахунки онкологічного диспансеру, і щоб він міг розрахуватися за поновлення джерела опромінювання терабалту-100. Ми не можемо виконати ці зміни до бюджету, тому що після цих змін до бюджету, які були прийняті на попередній сесії, тому що на останній не було бюджетних питань, бюджет стає незбалансованим. Виконання незбалансованості бюджету ми не маємо права, тому ми дане рішення оскаржуємо в суді. Після того, сьогодні спілкувався теж за міністра Улютіним, то в нас вже є практично готується висновок Міністерства фінансів про те, що даний бюджет виконати є неможливим. І ми цей документ представимо в суд. Нагадаю, перше підготовче судове засідання у справі про бюджет мало відбутися 10 вересня. Суддя Ольга Чепенюк перенесла засідання, бо представники облдержадміністрації не підготували документів, які підтверджували в суді, що вони є представниками облдержадміністрації. Наступне судове засідання має відбутися 6 жовтня. Зазначу, кобальтовий опромінювач використовують для лікування 65-70% онкохворих області. За рік це майже 1700 осіб, розповідає завідувачка відділення радіології онкологічного диспансеру Оксана Олексій. Близько місяця тому на процедуру перестали брати нових пацієнтів.
Працівники Служби безпеки України та інспектори Генпрокуратури перевірили, чи святкував своє призначення на робочому місці новий прокурор Тернопільщини. Про це він сам сьогодні повідомив під час першої прес-конференції. За його словами, Служба безпеки отримала інформацію, що він і працівники прокуратури вживають алкоголь у приміщенні прокуратури в робочий час. Микола Патришин каже, нічого не святкував. Що ще відбулося під час першої прес-конференції нового прокурора? Дивіться. Підрозділ генінспекції працював у моєму кабінеті, починається з 16:00, тобто робочий час. І фактично зібраних ними даних було більш ніж достатньо для того, щоб зрозуміти, що будь-якого святкування не було. Мене не освідували, так як в тому навіть не було необхідності. Так прокоментував інформацію про вчорашнє святкування свого призначення прокурор Микола Петришин. За його словами, заступників йому ще не призначили. Їх за поданням обласного прокурора призначає генпрокурор. Прес-конференцію щодо розгляду кримінальних проваджень пообіцяв призначити пізніше, коли не відповів. З новим прокурором прийшли поспілкуватися люди. Вони були під прокуратурою. На запитання, чи вийде до людей, він відповів так. Мені невідомо стосовно наявності людей під прокуратурою. Я знову ж таки кажу, практично з першого дня мого призначення починаються провокації, і це надає мені тільки впевненості в тому, що я все роблю правильно. В цей час під прокуратурою були шестеро людей. Одна з них, Тетяна Солтис, каже, 2 роки тому її син загинув на підприємстві в Теребовлі. Вона хоче, щоб колишній заступник прокурора області Олександр Божко залишився на своїй посаді, бо він розслідував цю справу. 2 роки тягнулася ця справа. 2 роки, поки не прийшов до нас прокурор Божко Олександр Сергійович. Після цього я писала, я вже говорила, неодноразово писала скарги і в прокуратуру, і в поліцію, і в адміністрацію президента. Ніхто мене не чув. Ніхто. Олександр Сергійович перший взявся за цю справу. Я писала скарги, але мене почули. Я дійсності повірила, що в нас є закон. З плакатом «Інвалід другої групи просить захисту» прийшли тернополяни Микола та Світлана Шкарупи. У Світлани пожиттєва інвалідність. Подружжя каже, 2 їхніх магазини незаконно закрили. Прийшли, щоб прокурор розглянув ці справи. Ми нікого не просимо, ні хліба, ні допомоги. Ми просимо, щоб розібралися з законом. Думаю, що в нашій країні все-таки закон один для всіх і має бути однаковий. Але якось виходить, що для тих чиновників міської ради, для тих всіх, не розумію, яких людей, немає закону, вони йдуть по безпреділу. 3 людей, що прийшли під прокуратуру, спробували зайти в приміщення. Їх до будівлі не пустили. До них вийшла виконувачка обов'язків начальника відділу організації прийомів громадян Людмила Горбачевська. Наразі особистий прийом не проводиться в зв'язку з продовженням адаптивного карантину. Крім того, ви знаєте, що ми в червоній зараз зоні. Людмила Горбачевська запропонувала учасникам акції написати письмові звернення. Новий прокурор до них не вийшов. Під час акції порушень громадського порядку і карантинних вимог поліцейські не зафіксували, повідомив начальник відділу превенції тернопільської поліції Іван Паньків. Ми будемо зареєструємо, ми проведемо перевірку, більш детально розберемося по кожному факту. Нового прокурора області представив вчора заступник генпрокурора Ігор Мустеца. 30-річний Микола Петришин з серпня 2012 року працював на посадах старшого слідчого Львівської прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері. Був слідчим управління Генеральної прокуратури України, слідчим в особливо важливих справах Головної військової прокуратури. Служив на посаді військового прокурора Донецького гарнізону і військового прокурора Дарницького гарнізону Центрального регіону України. Про це повідомила речниця прокуратури області Леся Гурецька. За її словами, нового прокурора призначили через реформу регіональних структур, яку парламент прийняв у 2019 році. Відповідно до неї, посади прокурорів мають займати ті, хто склав атестацію. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, попереднього прокурора Петра Бойка представили 3 січня цього року. Він також склав атестацію. Де буде працювати далі, невідомо, розповіла Леся Гурецька. Також ми звернулися до Служби безпеки України з проханням прокоментувати результати перевірки в прокуратурі. Вони попросили написати інформаційний запит. Ми його написали. Наразі чекаємо на відповідь. На Тернопільщині рекордна кількість нових випадків коронавірусу. За добу хворобу підтвердили в 385 людей. Такі дані зареєстрували в області вперше з початку спостереження, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це на 32 випадки більше, ніж учора. Найбільше людей захворіли в Тернополі – 140, решта – в 17 районах області. Кількість хворих у кожному районі ви зараз бачите на карті.
За словами Володимира Паничева, за добу від ускладнень коронавірусу померли 5 жителів Тернопільщини. Із померлих завчора жінка 77 років в Борщівському районі, були серйозні ускладнення, інсульт, набряк головного мозку. Жінка 71 року в Барацькому районі, в якої була супутня патологія серцево-судинна. Жінка 83 років в місті Бережани, так само із серцево-судинними захворюваннями. Чоловік 64 років в місті Бучачі, так само з ускладненнями. І жінка 77 років із серцево-судинною патологією, неврологічними захворюваннями з Підволочиського району. Із цих 5 одна людина померла вдома, всі інші померли в центральних районних лікарнях. Завчора підтвердили одужання в 111 людей, каже Володимир Паничев. Загалом вчора вірусологи методом ПЛР обстежили 1215 осіб. Нагадаю, з початку пандемії в області COVID-19 підтвердили у 9611 людей, з них 4263 вже одужали, померли через ускладнення 114 людей, каже Володимир Паничев. Судові слухання по адмінпротоколах на керівників тернопільських шкіл і садків перенесли. Сьогодні в Тернопільському міськрайонному суді мали розглядати 20 таких протоколів. Йдеться про ті, які поліцейські складали на керівників за порушення карантинних вимог, зокрема через те, що навчальні заклади продовжують працювати попри заборону червоної зони. За словами судді спікерки Тернопільського міськрайонного суду Анни Мостецької, ці слухання перенесли через клопотання сторін захисника для того, щоб вони могли ознайомитися із матеріалами справи. Загалом, каже Анна Мостецька, на сьогодні до суду передали 59 адмінпротоколів на керівників шкіл і садків. На даний час жодна з цих справ не розглянута. Судові засідання, які призначалися, дати яких визначалися працівниками правоохоронних органів, вони зазвичай не відбуваються, оскільки в кожному суді нашого суду є свій графік судових розглядів. Ці справи надходяться, вивчаються суддею, і судовий розгляд призначається на дату і годину, які зручні по графіку головуючому у справі. Крім того, надійшло клопотання захисту, сторони захисту, про те, що вони теж хочуть ознайомитися з цим матеріалом. І тому вони відкладені на орієнтовно на 2 тижні. Нагадаю, Тернопіль у червоній зоні карантину з 7 вересня. Школи та садки Тернополя поліцейські перевіряли 8-го. Тоді, за словами начальника Нацполіції області Олександра Богомола, склали близько 35 адмінпротоколів за порушення карантинних вимог на директорів шкіл і 18 на завідувачів дитячих садків. Також, за словами Олександра Богомола, поліцейські будуть відслідковувати інформацію лабораторного центру про інфікування дітей коронавірусом. І якщо з'ясують, що вони заразилися в закладах освіти, відкриватимуть кримінальні провадження на керівників цих закладів за статтею 325. Це порушення санітарних правил і норм. За це, каже Олександр Богомол, можуть оштрафувати до 34 тисяч гривень або ж ув'язнити до 3 років. Сьогодні розпочалася реєстрація кандидатів на місцеві вибори, яка триватиме до 24 вересня, повідомила координаторка спостереження опори Ольга Галушка. За її словами, 194 партії оголосили Центральній виборчій комісії про свою участь у виборах. Протягом 10 днів вони мають провести конференції. Саме на цих конференціях вони озвучують кандидатів, які будуть балотуватися як в депутати обласної, міської, районної ради, а також на мерів громад. Крім того, ще передбачена процедура, коли партії повинні публічно заявляти про проведення такої конференції. Наприклад, за 5 днів вони публікують на сайті своєї організації або центрального органу партії про те, що відбудеться така конференція. За день до проведення такої конференції вони повідомляють відповідну територіальну виборчу комісію, де згодом будуть подавати свої документи для реєстрації вже кандидатів і партійних списків. Яка саме кількість буде брати участь у певному регіоні, області, місті, нам стане відомо, коли територіальні виборчі комісії закінчать реєстрацію цих потенційних кандидатів і будуть оприлюднені ці відомості. Від моменту, коли до
територіальної виборчої комісії надійшов відповідний пакет документів від організації партій. В них є 5 днів для прийняття рішення. Тобто вони приймають рішення або про реєстрацію кандидатів, або про відмову в реєстрації. Нагадаю, на місцевих виборах, які мають відбутися 25 жовтня, обиратимуть голів 55 об'єднаних громад та депутатів до 3 районних і Тернопільської обласної рад. На Тернопільщині 59 територіальних виборчих комісій, виборців 819 594, розповіла Ольга Галушка. Волонтери з Тернопільщини та Львова допомогли з ремонтом будинку важкопораненому морському піхотинцю Олександру Горбачевському зі Скадовського району. За кошти грантів та благодійників волонтери табору «Будуємо Україну разом» закупили будівельні матеріали, доробили прибудову, перекрили на ній дах та відремонтували кімнату. Як це було, бачили мої колеги з Херсона. Майбутня викладачка філософії Олена вперше є учасницею волонтерського табору «Будуємо Україну разом» і вперше у своєму житті робить ремонт. Всі розуміють, для нас, що вони тут прийшли. І так, дійсно приємно, тому що ти зразу бачиш матеріальний результат своєї роботи, ти якось впливаєш на фізично, впливаєш на Скадовськ. І це ніби завжди сидить в голові, і є мотивація, тому що ти розумієш, для кого ти це робиш. Ти бачиш тих людей, вони тобі дякують, вони тебе годують, вони з тобою якось взаємодіють, і просто зразу видно результат. 21-річний Олександр Горбачевський – господар цього будинку. Поки що говорити і рухатися йому важко, розказав дід хлопця, але щовечора він приходить, щоб подивитися, як просувається ремонт. 2018-го підписав контракт, службу проходив у 503-му окремому батальйоні морської піхоти. 10 вересня цього ж року був поранений у голову. Куля пройшла на виліт через каску. Велике спасибо. Волонтери. Дом бомба. Цей будинок у травні купив Олександр, розказує його дід Юрій Дудник. Мати власний будинок, додає чоловік, це його давня мрія. З мая місяця, от з травня, як ми хату цю купили, шпалери здерли, не поспішаючи робили. А ось останні 2 тижні робота кипить. Хлопці і дівчата ремонтують. В мене немає слів, я дуже вдячний. У будинку Олександра ремонт роблять одразу 6 волонтерів зі Львова та Тернополя. Процес контролює Андрій Пудлик. Обсяг роботи, говорить чоловік, хоч і великий, але все зробити необхідно за 14 днів. Ми робимо ці 2 кімнати. Ось ми їх перешпакльовуємо і фарбуємо. Ось стіни і стелю. І так сталося, що ми робимо сам дах, утепляємо і ставимо дах. Ну, зазвичай ми це не робимо, бо це дуже важка робота, мається на увазі дуже спеціалізована, але в нас виявилось пару хлопців, які це вміють робити, і тому ми трішки тут надбудували оце. Там зробили перемичку над вікном і дверми. Ось зараз вони утеплені вже камкою. Ось Олег і дідо Юра, якраз дідо Сашка, допомагає. Вони зараз плівку якраз б'ють. Втретє у таборі Мар'яна Чернецька говорить, подобається. А особливо приємно спостерігати, як радіють ті, кому допомогли. У нас нема таких профі-профі людей, але кожен має якісь знання в якійсь сфері, і ми навіть стараємося, ну, бачимо, що є якась помилка, це навіть якось інтуїтивно відбувається, і розуміємо, що щось не так. От прикрутили, вже бачимо, що воно виглядає не дуже, відкручуємо, і так методом спроб і помилок. Головне, щоб була якась людина, яка це все координувала, якось чітко давала якісь завдання, і тоді все класно виходить. «Будуємо Україну разом» – це рух української молоді, який мандрує містами і допомагає створювати простор відпочинку і роблять ремонти у будинках сім'ї, які опинилися у скрутному матеріальному становищі. У серпні 35 волонтерів з усієї України з'їхалися до Скадовська. 2 тижні працювали у 3 напрямках – на будівництві вуличного простору, створенні муралу та ремонті 2 будинків. Ольга Ляшенка, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам приємного завершення вечора.